Червона доріжка, урочиста церемонія, виступи артистів. В обласній бібліотеці для дітей у Чернігові сьогодні відбувся «Бібліооскар-2019». Сьомий рік поспіль цю відзнаку отримують найактивніші читачі та їх родини. Більше про це дивіться далі у сюжеті. Перед обласною бібліотекою для дітей – червона доріжка, на глядацьких місцях – читачі та їх батьки. До виступів готуються артисти, які також відвідують книгозбірню. Це сьома церемонія нагородження найкращих читачів «Бібліооскар-2019». За цей час нагородили більше 150 номінантів. В нинішньому святі 25 номінантів пройдуть урочисто червоною доріжкою на майданчику біля бібліотеки в 5 номінаціях. Кращий читач бібліотеки, друг бібліотеки, партнерство заради дитини, читаюча родина, найактивніший читач. Загалом обласну бібліотеку відвідують 17 тисяч читачів. Упродовж року працівники слідкують, хто бере найбільше книг. Ці люди і стають номінантами. У нас такий був дуже цікавий випадок, коли ось наш хлопчик, читач нашої бібліотеки, був на бібліооскарі. І він нас спитав, а що треба зробити, щоб стати номінантом номінації «Найкращий читач». Ми сказали, що треба до бібліотеки приходити часто і читати. І ви знаєте, він за рік прочитав 300 книг. Не просто він їх брав, дійсно він прочитав, тому що ми спілкувалися із ним. І в наступному році він дійсно став номінантом нашого бібліооскару. Номінанти йдуть червоною доріжкою. У цей час ведучі розповідають про їх інтереси та досягнення. Потім отримують медаль, грамоту та приз. Один із 10 володарів бібліооскара Дмитро Тупик радить читати якомога більше. Для свого задоволення, для розвитку мозку і уяви. Чекає свого виходу на сцену і родина Виговських. Мама Яна та її 4 доньки крокують червоною доріжкою. Батько знімає на телефон. Скільки прочитали за рік, не рахували, але кількість книжок точно більше, ніж 200. Моя любов до книжок передалась дітям, тому що я їм з пелюшок читала, вони дуже любили і віршики, всі книжки. У нас дуже вдома велика бібліотека, але вона стала замала для нас, і ми вирішили перейти в іншу бібліотеку. То дуже цікаво, тому що зараз дуже багато новинок. Рекомендує сестрам, які книжки читати, Поліна Виговська. Я їм завжди раджу якісь книжки, і вони потім вибирають, що самим їм читати. Так як Поліна вчить уроки, вона під низ кладе на ноги ще книжку. Як я заходжу, вона зразу ховає, тому що коли ти будеш уроки вчити, зараз я дочитаю і буду вчити. Вони дуже люблять читати. І вони любили книжок, а я їм допомагаю, я їм книжки привожу, завожу, бо книжок багато. У перервах між нагородженнями для глядачів виступали танцюристи, співаки, майстри циркового мистецтва. Діна Вонг, Роман Репа, новини на UA Чернігів.